Підміна понять, обман та залякування. Вивірені роками інструменти Кремля. Ми не вторгались в Україну. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. І якщо ви вважаєте, що ми остановимося на Україні, подумайте 300 раз. Та тут і думати не треба. Запит у росіян на те, що зараз відбувається, був і є. Ну, по-перше, велич держави. Раз. А по-друге, промиті кремлівською пропагандою мізки. Путін до цього готувався на один рік. Де-факто вони цим займаються 20 років. Клубніка. По-українськи звучить поляніця. Нічого не залишиться від вас! Нічого! Пекел! Ядерний пекел! Славнозвісні рупори Кремля. Щодня вони розповідають росіянам страшні казки про натівців, бандерівців та біолабораторії. Інопланетяне бандерусами бути не можуть, тому що це сволоту били, б'ємо і будемо бити. Це або закінчиться зовсім плохо для всього людства, або ми побідемо. Третього тут не дано. Вони 10 разів за один ефір, або 20 разів можуть повторити. Все йде по плану, спецоперація йде по плану, все йде по плану. Ось це постійне повторення, воно на рівні підсознання вбиває в голову росіян цей тезис. Утім, якщо до цього часу ви думали, що російська пропаганда обмежується лише цими токсичними крикунами, то, на жаль, ні. Давайте ж будемо розбиратися, яка вона – масштабна анатомія зомбування. Ну какого хрена НАТО розширяється? Росія, матушка, забери Донбас домой. Ура, Росії! Ура, Путіну! Ура! Почнемо із лідерів ліберальних думок. Їх риторика побудована так, щоб показати, всі вони виступають проти російської агресії. Але чи справді це так? Кремлівські наративи дуже майстерно запаковують в інтерв'ю журналіста Юрія Дудя. У розмові з Гордоном він заявляє, що напад Росії на Україну у 2014 році – це типова сварка, де винні обоє. Мені кажеться ли вам, що не тільки Росія виновата в тому, що все так трагічно обернулось, но і ті, хто руководив Україною? А це відео вийшло на Ютубі Дудя у квітні цього річ. Журналіст розповідає історію росіян, що рятують українських біженців у Європі. Я на ці кнопки не нажимала. Я не хочу на себе брати. Я не хочу на себе брати відповідальність Путіна. Чому Дудь знімає відео про милосердних росіян? Чому не приїде в Гостомель чи Макарів і не зніме усі ті звірства, що накоїли рашисти? Чому не показує, як поляки приймають українських біженців? Ні. Він знімає саме про своїх, щоб відбілити репутацію росіян в усьому світі. Мовляв, є і хороші русські, і, може, варто послабити санкції. Ми ж не можемо обобщати, да? Тобто, як би, ярлик вішати на всіх людей з Росії. Тож, поряд із класичним форматом Соловйов-Скабєєва сміливо можна ставити ліберальних блогерів. Просто вони працюють на іншу аудиторію. Ще один боєць пропагандистського фронту – патріарх Кирило. Так, головного московського попа вже давно записали в ряди топових путінських крикунів. Згадайте, як він благословив окупантів на війну в Україні. Велика і могуча страна ніколи ні на кого не нападала, вона тільки захищала свої рубежі. Не залишає без уваги російська пропаганда й молоду аудиторію. Любов до великої родини і Путіна. Ось підвалини, на які Росія поставила свою освіту. У військовій тематиці проходять дитячі свята та випускні у садочках. Учителі в школах на уроках розповідають, чому ж почалася спецоперація. Наша мистецтво, музика, світські плітки та спорт. Усюди росіян переслідує однаковий інформаційний фон. Ми з гордістю носимо це звання русского человека, несмотря на всі сложності і трудності, через які нам зараз приходиться проходити. Церква, паралізований пропагандою медіапростір та освіта. Вся ця конструкція тримається на законах тоталітаризму, а самих росіян більше лякає автозак.
свободи слова. Карина Вакарєва, Василь Новчуков, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».